Країна без смерті. Україна без смерті. Скаженому стерті. Ви не знаходимо, так? Свої страшні жерла і заливає вогнем гармату. Про які Юрій Голіцгорський описав в своєму романі якраз і є одним із наших нещасних побитих спалених. Помік Хмара із сусіднього села Світна казав на нараді в Мельниках. Щодо самого села, то зброї є достатньо. Але буває близький знамен та цеболевого кузнення знову. На загальне повстання село може бути, як уже дуже відключено. А ви вже всі знав червоних в Україні. Допекла кримська власть Дубровом Соснів. Вони вирішили не віддавати, не забрали за дільницю, вирішили пригнатися до Хмари і, не встигнувши озброїтися, як слід, були жорстоко покарані Коваліївським ескадроном Єлисаветської комуністичної. Ось тут, на полі перед Соснів, за свідченням місцевих людей, було порубано в нелюдський спосіб понад 50 мешканців. Поля Ващенко зі Стержинки звали. Дядина Олена, плачучи, запитала мене: «Хочеш, дядину?» Я кивнула головою, і ми пішли на кладовище. Я як глянула, ой Боже, скільки їх там лише. Біля дядька моє сусіді, в одного скривавленого все, порваного плече, лице, очі відкриті, в них застиг жах. Голови покладені на праве плече, на ній шкурці.